Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами в студії я, Анна Кравчук. І темою нашої прес-конференції стане іменна стипендія міського голови Бориса Філатова. Як її отримати і за які заслуги нагороджують нашу дніпровську молодь? Сьогодні на ці питання нам допоможуть відповісти наші гості. Сергій Луденський, начальник відділу молодіжної політики та національно-патріотичного виховання управління молоді позашкільної освіти та національно-патріотичного виховання департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, а також представник студентства Кирило Ан, володар тієї самої іменної стипендії міського голови. Я вас вітаю. І ми почнемо з такого питання. Сергію, до вас цього року зі 108, якщо мені відомо, претендентів було обрано 45 номінантів і володарів цієї стипендії. Як проходить цей процес відбору? Як обирають із претендентів саме тих, хто буде отримувати стипендію? Зрозумів. По-перше, цей прийом було 112, це в нас вперше був прийом дистанційний. Сама стипендія встановлюється молодим людям віком від 14 до 35 років, які, скажімо так, уславлюють місто, які роблять щось у напряму молодіжної політики, беруть активну участь, в принципі, у суспільному житті міста і сприяють його уславленню на міжнародному рівні. Стипендія встановлюється раз на 6 місяців. Як я казав, це перше було дистанційно, і в нас 50 кандидатур зазвичай обирається, але цього разу у нас 45 кандидатур, тому що у квоті професійно-технічних навчальних закладів було мало поданих кандидатур. Ця така практика у нас була вперше, ми маємо надію, що це було перший і останній раз, тому що є у професійно-технічних навчальних закладах свідома активна молодь, але, мабуть, вона була недостатньо проінформована або не зацікавлена у поданні. Тому що є такий фактор, що деякі не вірять у можливість її отримати, вважають, що я її не заслуговую, або краще хтось за мене. Тому є така рекомендація, що подавайтеся, а там вже буде обиратися. Тепер стосовно того, як обирається. Є в нас спеціальна комісія стипендіальна, до неї входять представники громадськості, депутати міської ради, представники закладів вищої освіти. Вони розглядають пакети документів, які нам надаються. Він складається з подання, з характеристики, фото, відео, звіт заходів, ініціатив і так далі. Потім комісія ознайомлюється з цим пакетом документів і приймає рішення, хто більш достойний чи ні. А коли взагалі ця стипендія була затверджена? Скільки вже років поспіль, точніше, кожного півроку, скільки вона вже разів виплачувалася? Дивіться, получається, до 16-го року ця стипендія мала назву «Стипендія кращим студентам вищих навчальних закладів». А в 16-му році ми її розширили, ми зробили можливість таку, щоб подавалися на неї представники громадських об'єднань. Це було вперше в Україні. Потім можливість для того, щоб подавалися представники закладів середньої освіти та позашкільної освіти. Тобто в 50 кандидатів в нас входять по квотах 25 чоловік – це від закладів вищої освіти, 7 чоловік – це від закладів професійно-технічної освіти коледжів, 8 чоловік – від шкіл та закладів позашкільної освіти і 10 чоловік – від громадської організації. Ось таким чином. А що от робити молоді, аби стати стипендіатом? Як залучатися, можливо, до якихось цих громадських об'єднань, або приймати, брати участь активно у студентському житті? Що саме повинні робити молоді люди? Взагалі, якщо хтось вже визначився, чимось займається, якась активність, то працювати у цьому напрямку. Бути кращим, намагатися щось розвивати, не бути, так сказати, безініціативним, не стояти в стороні. Наприклад, це може бути студентське самоврядування. До речі, Кирил розкаже, він є головою студентського самоврядування найбільшого вузу Дніпровського національного університету. Тобто бути на своєму місці, працювати, і потім ці напрацювання будуть оцінені, наприклад, цією стипендією. Ну, Кирило, тоді звертаюся до вас. Розкажіть, будь ласка, з особистого досвіду, як ви прийшли до того, що зараз стали володарем іменної стипендії? Взагалі, до того, як призначити дату прийому документів на цю стипендію, у нас було зібрання усіх голів освітньо-навчальних, вищих навчальних закладів нашого міста. І звідти я більш-менш дізнався про цю процедуру та вирішив, що в цьому році я
маю податися на цю стипендію і проінформувати студентів, щоб вони не втрачали можливість взяти участь у цьому, скажімо так, цьому процесі. Ну, а якщо можна назвати це перечнем регалій, то особисто от у вас, що це за регалії, чому вам виплатили цю стипендію, чим ви займалися протягом навчання в університеті, що зараз будете так нагороджені? Ну, в цьому навчальному році ми займалися, я не можу казати про себе, бо взагалі структура студентського самоврядування з собою представляє багато людей, які займаються різними галузями, скажімо так, молодіжної політики. Я, особисто я був головою, виконуючи обов'язки голови Ради студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. І з цим посилом я і подався на стипендію, тому що ми розвивали політику молодіжну саме в нашому вузі. Та розвивали саме студентів, які потім, можливо, будуть і першими обличчями нашої країни. Які плани на майбутнє? Можливо, є якісь вже наперед особисті побажання для себе, що робити, аби і далі мати таке звання почесного студента свого вузу? По-перше, треба знайти людей, які зможуть це робити після того, як це перше, що про що повинен думати. Знайти гідну заміну, про це повинен думати кожен голова або головуючий якоїсь організації, структури. Так. І на майбутнє ми хочемо, щоб гідна команда зайняла наше місце. От, Сергій, до вас таке запитання. Не знаю, погодитись ви чи ні, що зараз тенденція пішла студент, і, в принципі, молодь стає більш пасивною. Люди не хочуть або робити щось чисто за ідею, на благо там міста, країни. Вони роблять це або за гроші, або взагалі не роблять. Чи погоджуєтесь ви, що зараз така тенденція пішла? Я, скоріш, не погоджуюсь, тим більше так співпало, що отримую другу освіту, і тема моєї магістерської – залучення молоді до процесів публічної політики. І там ми передивляємося оці мотиваційні чинники, як молодь може долучатися до цих процесів. Завжди було так, що більшість – це більш такі неініціативні, які, скажімо так, без грошей нічого робити не будуть. Є навіть така усталена там інформація, що лише 10% так званих лідерів щось роблять. Ось саме тут, цією стипендією, ми заохочуємо цю молодь, яка не стоїть осторонь, вона, окрім там навчання або своєї основної роботи, ще чимось займається, або хобі, або хоч якось, скажімо так, покращує наше місто на своєму місці. Тому така тенденція завжди була, і не можна сказати, що зараз молодь більш пасивна. Я навпаки сказав би, що вона активізується, тому що в нас є багато заходів, які залучують. Окрім цих стипендій, наприклад, є стажування. Ми бачимо, як кількість кандидатур на стажування збільшується, що вони цим цікавляться. 7 грудня – це день місцевого самоврядування. Ми робимо такий день перевертня, як було у школі, коли замінюють школярі своїх вчителів на день. Ось так у нас молодь замінює директорів департаментів, заступників міського голови, бачать цю роботу, і після цього вони думають, чи хотів би я піти сюди працювати. Навіть якщо вони говорять, що не хотів би, це теж круто з моєї точки зору, тому що вони потім не витрачатимуть свій час на спеціалізоване навчання або на пошуки себе. Тобто прийшов, побачив цю купу бумаг і визначився, ні, це не моє, це теж добре. І тому я вважаю, що активність в нас гарна, тим більше, що молодь у нас складає третину населення. У Дніпрі це близько 270 тисяч молодих людей, і ми працюємо над тим, щоб працювати не лише з цими 10%, як сказав, а залучувати якомога більше молодих людей у місті.
Ну і знову ж таки про процес подання документів, який пакет мають з собою мати студенти, якось це проходить процес, тобто от я стала стипендіатом, що я маю робити далі, аби все ж таки отримати стипендію? По-перше, звернутися до голови свого студентського самоврядування, тому що вони в першу чергу проінформовані, який пакет документів, коли треба подавати, куди нести і так далі. Це, до речі, в нас є ще таким чинником для визначення стипендіатів. Бо є такі, які навіть не знають, що в них функціонує студентське самоврядування. Тому ми розуміємо, що якщо людина не розуміє, де в нього навіть кімната студентського самоврядування, то, скоріш за все, він і не бере такої активної участі у житті університету свого або академії. Потім він збирає пакет документів, це подання, коли студентська рада зібралась під головуванням голови, визначили, що ми там подаємо Іванова, Петрова і так далі. Проголосували, підписали. Потім надається характеристика, в якій розписується, що кандидат робив протягом оцих 6 місяців. То, може він науковою діяльністю займався, може він там якісь заходи на території університету проводив, може він, не знаю, там взагалі купа оцих активностей, головне їх надати на розгляд. Потім надається копії подяк, грамот, дипломів, що було, медалі, кубки, ну, тобто фотокартки кубків і медалей. Фото-відеофіксація заходів і такі речі, як копія паспорту, ідентифікаційного номера, залікової книжки. І, до речі, це стипендія, яка не враховує успішність у навчанні. Залікова книжка, вона надається за бажанням, вона не є обов'язковою. І навіть якщо студент навчається там, ну, на трійки або стубає там 60 балів, так, але він в цей час приділяє значну увагу якійсь там соціальній активності, то в нього є рівні шанси з тими, хто навчається на 5. До речі, в нас є таке невеличке непорозуміння, буває з адміністраціями закладів, тому що вони мають, ну, там, своїх кандидатур, своє бачення. І є такі пакети документів, коли подають вони відмінників на 5 балів, але вони сугубо у навчанні на 5 і більше ніде не працюють, не активізуються і так далі. Тому це не та історія, це не про це. Може бути такий на трійки вчиться, але дуже активний, і в нього є всі шанси отримати стипендію, бути відзначеним. Тобто, глядачі, якщо нас дивляться зараз активна молодь, робіть висновки і навчайтеся гарно, але при цьому будьте активними і ведіть активну соціальну діяльність. Кирило, а у вашому університеті, у Дніпровському національному, якось цей проходив відбір тих, хто будуть подаватися на стипендію? Як ми вже встигли з'ясувати, це було проходило все в режимі онлайн у зв'язку з пандемією коронавірусу. Як приймалося рішення, кого подавати саме від ДНУ? Приймалося рішення, ми розглядали усіх кандидатів, що надавали нам пакет документів, які перелічив Сергій, і зіставляли, вже дивлячись на їх подання та характеристику, ми составляли список по пріоритетності, кому ми надаємо перший пріоритет, а кому і далі. Знисходящий. Ось. І цей процес був, ну, не такий вже важкий. Я гадаю, що онлайн подача документів найбільш зручна у сучасному світі, бо не треба бігати по кабінетах і збирати підписи. У нас є принтери, які сканують документи. Ми можемо поставити печатки вдома і відправити це онлайн у форму, у Google форму, яку нам надали. Тому я думаю, що це було зручніше, адже я, коли це було, як сказати, коли це було до пандемії, я в цьому не приймав участь. Так, я в цьому не приймав участь, тому я гадаю, що тоді було складніше. Бо потрібно було усюди ходити самому, а тут в онлайн-режимі все було зручніше. Нікуди ходити не треба, сидиш собі вдома з чайочком. Ти вже вирішив, коли будеш витрачати гроші? Ні, не вирішив, тому що їх в мене нема. Тому я не вирішив, куди коли я коли з'являться, тоді вже коли з'являться, туди так. Це бо правильно. Що як говориться, шкуру не вбито, відділіть, да? Вірно. Так.
А коли буде наступне? От кожного півроку виплачують, наступна подача документів? До речі, вже скоро, або у вересні, або у жовтні, це буде оголошено, скоріш за все, під час нашого щорічного молодіжного форуму. Ми проводимо вже в четвертий буде форум «Молодь Дніпра». Ну, це вже окрема історія. І маємо надію, що на ньому оголосимо про наступний прийом, щоб оголосив міський голова Борис Філатов. Тобто вже молоді варто активізуватися чекати наступного. Криво підтвердить на цих нарадах, що в нас проходять, ну зараз не проходять, тому що карантинні вимоги. Щопонеділка ми збираємось з головами студентського самоврядування про нагальні потреби, про якісь там нові історії, проекти, заходи і так далі. І перед початком прийому я їм сказав завчасно, що вже готуйте своїх студентів, розповідайте і так далі. Бо студенти здебільшого використовують таку тактику на останній день. У нас і подача знайомо. Документів приходить так, що от дивимось, там, наприклад, місяць. Там в день, ну там по дві кандидатури. І я вже думаю, не вистачає, щось погано і так далі. А потім в останній день як посипалось. Єдина що проблема, що я завжди говорю завчасно, щоб була можливість виправити. Часто там неправильно подані документи чи щось таке можна виправити. В останній день вже не встигнеш нічого виправити. Але проінформував я їх завчасно. Так само вже і зараз глядачі можуть готувати свої документи, активізуватись у цей період часу, щоб додати цю свою характеристику, і там у жовтні або у вересні вже почнуть подавати свої кандидатури. А якщо навіть ми все ж таки вийдемо з карантинних умов, чи була така думка залишити все ж таки подачу документів у онлайн-режимі, тому що, як підтвердив Кирило, це, як йому здається, набагато зручніше, ніж бігати по кабінетах? Так, була така думка, ми ще раз зустрінемось, це обговоримо. Тому що в нас рішення не приймається так, що вирішили все. Ми завжди це обговорюємо, і рішення приймається з урахуванням побажань, міркувань стипендіатів. Тобто, коли скаже, там, наприклад, більшість, що нам так зручно, а вже ж ми це зробимо. Єдине що, це анонсую, ще не розповідали про це, хочемо запровадити публічний звіт, точніше, публічний захист своєї кандидатури. Тобто, навіть якщо дистанційно документи подадуть, але потім, коли буде засідати комісія, то стипендіат повинен, кандидат, приїхати і розповісти про себе. Тому не можна буде викривити факти. Є такі кандидати, які надають, наприклад, фото не своїх заходів, які вони не проводили, але написали, що це я, або заходи, які були там 3 роки тому. Була така кумедна історія, коли кандидат, я вже ж не буду називати його прізвище, прикріпив фотокартку, де було написано «Організація студентського прийому міського голови». Це було, мабуть, там у 18-му році, і там фотокартка Івана Куліченко, який був міським головою до 15-го року. Я не знаю, на що він сподівався, може, що ми не знаємо, там, який міський голова зараз, але така історія була. Так само там заходи, а позаду банер, на якому написано там «Студентська весна 2015», наприклад, і він подається у 19-му році. Коли буде публічний звіт, треба буде прийти, розказати і переконати членів комісії, що ти гідний цієї стипендії. Враховується ось участь у студентському житті за останні півроку. Так, саме за звітний період, тому що стипендія, вона оголошується раз на півроку, і оці попередні півроку, які перед оголошенням були, вони є звітними. Тобто саме за цей період. Це, до речі, така помилка дуже часто зустрічається в документах, коли надають свої досягнення за минулі роки. Тобто ми розглядаємо лише звітний період. Навіть якщо там було подання, в якому з 2010 року, то це ми не беремо, ми це не дивимося лише за звітний період. І останнє запитання. Студенти, які вже отримували стипендію, чи мають вони право отримувати її вдруге, втретє? Можна двічі, не більше двох разів, так. Підряд або з якимось? Можна підряд. Тобто, якщо дійсно гідний кандидат, і він працює протягом цих 6 місяців і наступних 6 місяців, то він отримує її двічі. Але не більше, тому що далі вже ми даємо можливість іншим себе проявити. І той, хто навіть отримав двічі, йому потрібно вже мотивувати своїх колег, щоб вони подавались і щоб вони були активними.
Дякую вам за відповіді. Шановні наші глядачі, я сподіваюся, серед вас була та сама активна молодь, яка почула для себе корисну інформацію. Ми ще раз вітаємо наших сьогоднішніх гостей. Це Сергій Луденський, начальник відділу молодіжної політики та національно-патріотичного виховання управління молоді позашкільної освіти та національно-патріотичного виховання департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, а також Кирило Ан, студент і володар іменної стипендії міського голови Бориса Філатова. Я бажаю вам успіхів, займайтеся активною соціальною діяльністю, дивіться на канал «Відкритий» та любіть своє місто.